Розділ 14. Тієї самої ночі, о 2-й годині, Володько був арештований. За ним прийшло 2 поліцаїв. Віддався в їх руки спокійно, без спротиву. Хотів було взяти кашкета, але не знайшов і пішов так. Батько одразу почув цей рейвах, а мати також. Мати зірвалася з ліжка і вибігла на двір. Щинила лемент. Але вийшов батько, і лемент втих. Хутір заворушився, схвилювався. Погавкав собака, і знову тиша. Сонце сходило того ранку так само гарно, як і завжди. Разом з його сходом вернувся також Володько. Його допитували, нічого не могли доказати і пустили. Ішов раненько через село без шапки. Його зупиняла військова варта, на нього дивилися люди, але він не соромився. Був переконаний, що соромитись мають його противники, якщо вони здібні соромитись. Надвечір того ж дня вже тренував зі своєю спортовою дружиною на вигоні. Час заповідженої зустрічі з міською дружиною швидко наближався, і не було часу на зволікання. Телявка мусить себе показати. Одначе до зустрічі не дійшло. 7 червня, на перший день зелених свят, у селі знов появився вуйт. Знов розігнав по селі десятників, знов гамір, рух, крик. Нова сходка. Другого дня мала відбутися зустріч, але замість вислати підводу за гравцями, було вислано Сергія пішки до міста, щоб зустріч відмовити. Вуйт виразно цього вимагав. Мовляв, нема часу на всілякі витребеньки. І з цієї нагоди Володько пішов до Рони. Було свято, ранок, але Рона вже не спав. Він сидів у своїй порожній їдальні біля широкого, непокритого столу за великим, гарячим самоваром. Перед ним, на другому кінці столу, сидів його молодший брат Михайло. А праворуч, на головному місці сиділа сама стара пані. Всі вони були заклопотані, поважні і невдоволені. Справи села вже дійшли також і сюди. «Ведь этот самий вуйт скотина!» – говорила стара пані по-московськи своїм переконливим, певним, категоричним тоном. «Почему его не выбросят? Удивляюсь!» І при тому вона демонстративно знизувала плечима. Михайло дивився крізь пенсне в золотій оправі і сардонічно казав: «Ты, мама, можешь еще удивляться. Я удивляюсь тоже, но твоей наивности». Андрій Рона п'є спокійно, повільно вихололий чай, допиває склянку і автоматично закурює. Його думки розсіяно гасають десь в інших просторах. «Андрюша, пожалуйста, ты здесь не кури!» – швидко загомоніла стара. «Пардон, мама, забыл!» – спокійно відповів Андрій. Стара пані не лишень стара, але й глуховата. У справах села і взагалі політиці вона розбирається мало, а тому Андрій підвищеним голосом старанно їй пояснював. «Все это, мама, к лучшему. Вот такие глупые вуйт учат народ. Да, мама. Ну, и что ж? Ну, уперся. Ну, выжил нас из сельского дома. Говорит, там будет школа. Никогда там школы не будет, но новый кооперативный дом будет. Да, да, будет. Мы поставим. У нас есть место, хорошее место, в центре села. И там будет стоять дом. Я повторяю. Да!» «Український?» – питає, шамкаючи беззубим ротом стара. «Какой бы он ни был, это не играет роли», – жваво і певно відповів Андрій. «Как не играет? Андрюша, как не играет? Ведь играет, играет.
Андрюша, а по-моему не так. По-моему, лучше, ежели бы в деревне стоял польский дом. Я, старуха, так рассуждаю, ведь украинцы не Польшу делят. Делят они Россию. Да, мой мальчик, Россию. Польша? Что ж, ведь его тоже часть России. За наших времен. Ведь подумай, Привислянский край. Нет, ты обожди, я говорю, наше русское село. Польским оно никогда не станет, а украинским может. Выдумали язык. Ну, как, скажи, по-украински будет рукомойник. Господин Довбенко! Почувся глухий голос від дверей з темного, сирого коридору. Це Марко. Пан Андрій швидко повернув голову на голос і повторив. «Довбенко? Зови в мою комнату. Извини, мама, діла». Він встав повільно, мав заклопотане обличчя і своєю розгойданою ходою вийшов. Володько мав з ним довгу розмову. Андрій курив цигарку за цигаркою. Його мала кімната наповнилась димом, а розбита мармурова попільниця попелом. Але саме з цієї розмови зродився план побудови нового кооперативного будинку. Вуйтові вдалося добитися свого. Читальні не було закрито, але позбавлено і приміщення. Тоді промовило село, і, можливо, вперше мовою господаря. Рона поклав перші 2000 злотих. Володько завзявся організувати робочу силу. Хлопці і дівчата кинулись до праці. Домашні справи, футбол, залицянки відійшли на бік. І вже за пару днів на подарованому Роною клині городу, що навпроти Дяківської садиби, де примістилась станиця поліції, почалася завзятюща, сливе безперервна день і ніч діяльність. 50 молодих, здорових хлопців і чоловіків, жартуючи і співаючи, копали фундамент. 20 підвід возило з долини камінь. Пара десятків дереворубів валили в жолобечині дубину. Пара тузинів-тислярів витесувало з неї підвали, стовпи, балки, крокви. Десяток мулярів заповняли рови фундаменту муром. І все це складалося, стягалося, зводилося, будова росла, як з води. А село мало велику, хвилюючу дивовижу. Завжди рух, завжди гармидер, завжди спів, безконечні жарти і гарячі залицянки ясними місячними ночами, коли розходились з роботи. Туди стікалося ціле село, прихильники і противники, націоналісти і комуністи, баптисти і православні. Бажання показати своє право і свою силу було більшим, ніж особисті розрахунки. Прийшли жнива, але праця біля будови не вгавала. Здавалося, що всім хотілося зробити це чудо за одну ніч. Це стало вимогою, щоденною потребою, обов'язком. Дні були гарячі, насичені сонцем, потом, спрагою. Випивалися бочки води, напиналися м'язи, гартувалася воля. І за 2 таких гарячо-барвистих місяців будинок був зовсім готовий. Білий, гордовитий, вкритий сірою черепицею. 7 вікон, 2 дверей, простора крамниця, кімната для засідань, мешкання продавця і зала-читальня. І все це красується на колишньому невжитку, тішить око тилявчан, наповняє гордістю кожного, хто не гляне. Чутки про це рознеслися широко і далеко по всіх селах. І святами та неділями приходили чужі люди, щоб глянути на таку несподівану дивовижу. До речі, за цей час і само село внормувалося. Зникли злаї витівки парубків, відійшло військо, не стало озброєних варт. Село готувалося до великого, ще небувалого свята. Село збиралося освятити свій будинок.
Це має бути велика урочистість, це приклад, це історія. На Угорщині, в Жолобках, в Людвищах, у Башківцях знають про це. Ціла околиця, небо і земля, і навіть далекі ясні зорі готуються взяти в цьому участь. А жнива йшли своєю чергою. Поля горіли то росою, то срібно-золотими стернями, то зернистими вівсами. Перепілки, як завжди, бурхливими ранками підпадьомкали, моргасті зайчики металися полями, зграї куріпок полохливо перелітали з долини до долини. Яр-Мозолянка лежав зеленою латою на золотому савані золотих нив. Матвієве поле, як і завжди, пересічене вузькою дорожиною, справа і зліва вкрите пшеницею, житом, ячменем, вівсом із широкою і щедрою благодаттю мудрого, загорілого, як обличчя женця, неба. Божа рука була щедрою, стебло поросло густо і високо. Колос дзвенить в колос. В гущавинах велике життя всілякого гомінкого цвіркотіння. О, яке безпосереднє диво! Здійміть шапку, станьте на межі і послухайте те. І хай вашу мокру від поту голову погладить вітер. Підніміть ваші втомлені груди, звільніть серце і беріть оберемками свіже, бадьоре, пересичене сонцем повітря. Саме такого часу там, на дорожині, раннім ранком, коли сходить із-за Мозолянки сонце, а на шпоріші дорожини разом з курявою бренить роса, на південному боці за пагорбком з'являються дві постаті. Ось вони зближаються, ростуть, вилонюються з простору. Це йдуть Матвій та його син Володько. На плечах у них грабки. Ступають по звохченій за ніч землі рівним, широким кроком. Сонце лє їм назустріч просто в загорілі обличчя своє м'яке тепло, свою живучу радість, свою невсипущу бадьорість. Хода Матвія така ж, як і колись, як і завжди, розважна, певна, рішуча. На його ногах старі, великі, посірілі, з короткими халявами чоботи. Кортові його штани на колінах і ззаду залатані великими чорними латами. Біла його сорочка, як звичайно, пропечена і поруділа, а його кашкет вигорілий і просяклий мішаниною поту і куряви. Роки і все, що з ними було, залишили на Матвієві свій тривкий слід, що його не відмиєш ніякими водами і не відмолиш ніякими молитвами. Зморшки ще гостріше врізалися в загоріле, як стара бронза, порепане лице. Погляд мудро злагіднився, вилиці більше вип'ялись, борода просякла згустками сивини. Але все-таки він той самий дужий, могутній, з великими твердими руками король поля і праці Матвій. Володько зростом дорівнюється батькові, тільки у плечах вущий та м'язи тіла молодші і пруткіші. Міцне українське сонце поклало тривку бронзовість на його юному виду. На ньому тонка, доморобна, з конопляної тканини, з позакачуваними рукавами сорочка, на голові доморобний, креслатий солом'яний бриль, на босих ногах сірі, зношені відпорки. Обидва, наперед батько, а за ним син, зайшли в покіс і, з Боже поможи, розмахнулися. Батько клав покіс рівно і методично, мов по ниточці. Син вже дорівнював до його розмаху вширінь і вздовж, але його покіс був значно гірший, ніби поломаний і рахітичний. Грубі стебла вівса зеленяка покірно клалися перед ними. Їх очі уважно стежили за лінією, м'язи їх рук напиналися,
груди широко здіймалися з ритмом помаху грабок. Сонце підноситься. Його промені все більше і більше припікають спину, з чола виступає піт, груди і чоло відчувають дотики повітря. На половині покосу біля борозни косарі зупиняються. У спокійному повітрі знайомим дзвоном задзвеніли під мантачками і брусками коси. Хвилинка перерви. Кілька слів про овес і погоду, і знову покіс. Доходять до межі етоє. Закидають на плече грабки і повільно, рівним ходом вертаються назад. «Дякувати Богу!» – каже Матвій. «Погода видержала. Коли б так ще пара таких днів, і ми той овес змахнемо». А по короткій перерві додає: «Я все вагався, чи сьогодні зачинати, але добре, що почали. Хоч завтра неділя. Та що накосимо, висохне, і баби в понеділок зв'яжуть. А там і докосимо. Сонце, здається, чисте». Володькові думки інші. У нього село, будова, посвячення, але на слова батька відповідає: «А, погода видержить». Доходили до середини поля і робили перерву. Василинка приносила обід. Борщ в близнюках з півбуханцем чорного хліба, куснем сала і огірками. Запивалось кислим молоком з гладишки або звичайною водою з баньки, що стояла в тінному місці. А все це разом смакувало хижим, нетерпеливим смаком, що його, здавалось, годі успокоїти, після чого вимагалось лягти просто на сирій землі і дозволити, щоб в'язалось сало. Але чверть години пізніше вони йшли знов далі покосом, нестримним, рівним, розрахованим кроком. Час йшов разом з ними. Це тривало, хилилося до вечора. Ось вони знов зупинилися. Матвій звичним, повільним рухом здіймає кашкета, обтирає верхом брудної руки гаряче, мокре чоло, підходить до баньки з водою, підносить її і перехиляє над головою. Сонце з кисним промінням освічує його кремезну, помітно втомлену постать. Чорна, вкрита налитими жилами рука тримає вухо баньки. Вода тепла, несмачна, і її потьоки спливають по бороді і широких, відкритих, зарослих сивастим волоссям грудях. Напившись, він ставить баньку на її місце. «Ну?» – зауважив він, оглядаючи поглядом довкілля. «Змахнемо ще пару покосів і досить». У природі відчувається наближення суботнього вечора. Здається, про це знає все. Сонце хилиться маєстатніше, барва неба спокійніша, з ледве помітним відтінком огненності в тому місці, де воно має намір зайти за почорнілу стіну лісу. Тінь від лісу відступила і поширилась. Ціле стратонове поле разом з в'язальниками на ньому затягнулось м'якою прохолодою. В'язальники помітно квапляться, дов'язують покоси. На схилах Мозолянки, куди ще сягає сонце, вовтузяться люди в білих одягах, облиті сонцем. Вище шляхом в тому місці, де він випинається за пригірка, помітно тягнуться великі фури, наладовані снопами, а між ними в різних місцях ступають повільно гурти худоби, збиваючи куряву, що її пронизує сонячний промінь і розбарвлює її матовим сріблом. І все робиться тихо, лише десь отуди з угорської сторони чути розтяжні, безконечні обжинкові співи. Нарешті і Матвій з Володьком докошують свій покіс. Майже половина ниви докошена. Густа тінь лісу затягнула ген ціле поле аж до Жолобеччини. Володько чує велику втому,
Але свіжість вечора так чудово злагіднює втомленість твердих м'язів, що не хочеться кінчати недокінченого діла. Матвій також із жалем поглядає на нескінченне поле і шкодує, що день був такий короткий. Але святий великий трудовий день скінчився. Від сходу сонця до заходу сонця, весь залитий наснагою сили тіла, природи, неба і землі огненного духа, що ним живе Всесвіт. Косарі лишають поле і йдуть, поволі, без поспіху. Тіло неохоче рухається, кожний м'яз, кожна кісточка вимагають відпочинку. Йдуть недороженою серед поля, а межею від хомового по застарілій ховській траві із посохлим бадилям деревію, громобою з його брязкучими насіннями, заплутаної кашки і повитої на стебла повійки. Зо всіх боків гомінким хором невтомно і настирливо вибивають свої одноманітні трелі цвіркуни. Нарешті вийшли на шлях. Ще кілька сотень кроків і хутір. Ось він зліва у сутінку вечора, такий знаний, рідний, свій. Густий малинник перед хатою, широкий, молодий горіх, кілька рядків малих щаслив і високий, густий живопліт від дороги. З димаря хати майже сторч до гори зводиться дим. Широка, немощена дорога вкрита грубою верствою м'якої куряви. Весь час тягнуться скриплі вози, повільно котяться тяжкі колеса, з-під кінських копит збивається хмарками курява. «Добрий вечір!» – озивається кожний, що порівнюється з косарями. «Як косилося?» «Слава Богу!» «Чи видержить погода?» «Дасть Бог видержить!» Із села чути бамкання дзвону. Його звуки повільно вириваються із садів і розливаються ген навкруги. Десь там на полях далеко зливаються вони зі звуками обженкових пісень. Дома чекає на косарів вечеря. Хведот привів від води коні. Василина порається з коровами. Настя попідтикала спідницю, позакачувала рукави і бігає біля печі. По хвилі на столі парує гаряча, бараболяна, затерта затіркою юшка. По вечері Володько одразу береться за бритву. Після вже смерком бере відро, рушника, мило та йде через город стежкою до копанки. Приємно йти вузькою стежкою між маком, що вже доспіває, коноплями, буряками та капустою. На все впала роса. Біля обсадженої вербами копанки піднімається ледь помітний теплий туман і чути скрикотіння жаб. Вода в копанці тепла, дощова і чиста. Володько швидко роздягається до нога, набирає відро води і обливає себе цілого. Після натирається міцно милом. Розтирає набряклі м'язи рук, спини, живота. Йому робиться дуже приємно. Чується сильним, пружним, молодим. Після виливає на себе ще кілька відер води і швидко витирається. До тіла з ледве чуйним бренькотом торкаються комарі. Він швидко надягає сорочку, штани і почуває себе обновленим. Втома десь зникає. Ціле тіло поволі відпружується. Навкруги так приємно, так гарно. Не хочеться ще кидати такий вечір та йти спати. Через те Володько сідає на м'якій траві і дивиться. Ціле небо всіяне зорями. Десь далеко за селом, туди, де панський двір, чути ще обженковий спів. Це йдуть запізнені жінці, запізнених чиїхось жнив. Одна дівчина несе на голові вінок, а решта йдуть коло неї і співають. Знайомі, гарні, повні якоїсь туги і одночасно радощів співи. Володько вслухається в ті звуки. Думка відлітає далеко. Земля ділиться.
Небо нахиляється нижче. Душа поволі відкривається, мов двері великого храму, і в ній починає діяти щось особливе. Виходять дивовижні образи, встають надзвичайні неземні люди, починає грати чудова музика. Боже мій, та ж це страшний суд! А за Жолобецького дубового лісу поволі випливає велетенський, запізнений місяць. Разом з ним зростає музика, зростають образи. Світ ширшає, обрії відступають. Володько знає, що йому треба ще піти в село, що там праця, що завтра велике свято, але він не може відірватися від цього місця. Він щось чує. Йому видається, що це востаннє він бачить ті дерева, небо, будинки. Йому хочеться на все надивитися, затямити, мати в собі. Йому хочеться торкатися пучками пальців землі, що на ній стоїть. Хочеться цілувати її, обняти і вести кудись в інше місце. Ах, це слабість. Не варто потурати нервам. Він стрясає головою та йде швидко до хати. Ніхто ще не спить. Все клопочеться, прибирається, чиститься на завтра. Мати качає рублем білизну. Її тонкі, засукані по лікоть руки справно працюють рублем. Накочена на качалку сорочка вирівнюється, м'якшає, гладшає. Володько дуже добре знає кожну її думку. Любить її таку, як є. Та ж вона знає всього 2 літери. Одна, як круглий калачик, О. Друга, як жук, лопата, Ж. Знала колись і А, як кроковка, але вже багато років згасли її очі і не добачають. Візьме книжку, дивиться на неї здалека перед собою і каже: «Колись ще знала 3 букві, не можу вже їх пізнати». Увійшов до хати Хведот. «Володько, тебе кличуть», – сказав він. Не сказав, хто кличе, тільки дискретно посміхався. Видно, хтось такий небувалий. Володько швидко встав, наложив на голову солом'яного бриля і вийшов. На дворі нікого. Вийшов до брами. Грипнула фіртка і на дорозі побачив чорну постать. «Володьку!» – чує тихий голос. Пізнав його одразу. Наталка. Як вона прийшла? Підійшов до неї. Вона зніяковіла, схвильована. «Я так боялася, думаю, як його викликати. Ходила довго побід Бгіжем. Аж то побачила Хведота. Чому ти не прийшов у село?» «Я ж казав, що не прийду», – відповів Володько. «Моє все зроблене. Треба було батькові помогти. У нас цього року запізнилась косінка. А що там?» «Ходім», – сказала вона. «Я тут боюсь». «Чого?» «А як мене побачать? Я все чекала, що прийдеш. А там стільки праці, що, Господи. Вінки, біганина, варять, печуть. Всі: «Де Володько? Де Володько?» Привезли скриньку горілки. Там ціле село. Вони звернули на дорожину, що веде до кущів. Наталка все не могла заспокоїтись. Говорила не своїм голосом. Серце їй швидко билося. «І я не видержала. Піду. Трохи стемніло, і я пішла. А знаєш...» Вона взяла його за руку і зупинилась. Підступила ближче. «Знаєш, був знов Ілько». Маленька перерва. Володько здивований. Наталка не дочекалась відповіді. «Прийшов з Бухловим». «З Бухловим?» – перебив Володько. «З ним. Боже, я собі думаю, та ж Бухлов з козаком, з поліцією, а Ілько втік з іншими хлопцями. Як же так? А вони собі принесли шпроти. Знаєш, такі рибочки в бляшанках. Бухлов трохи п'яний.
Виймає рибочку і дає мені. Я одвернулась. А Ілько до мене: «Дурна, їж!» Я вибігла з хати. Цілий день про це думала. Думала собі, чи сказати це кому? Потім рішила: тобі. Кому інакше? «І більше не кажи нікому», – сказав Володько. Вони пішли просто на темну стіну гаю. Там тихо. Із села долітає пісня. З другого боку, з Угорщини, чути також пісню, тільки ночліжанську. Вертався Володько зовсім пізно. Ішов через село, повз новий будинок. Село вже спало. Будинок стояв уквітчаний. Перед ним така ж уквітчана брама. З неба світив оточений сірим кільцем місяць. Буде зміна погоди, думає Володько. Коли б хоч видержала до завтра. Мав на увазі завтрашнє свято, а заскошений овес і не згадав. Це було не саме посвячення будинку на площі села Телявки. Це було щось більше і краще. Тягнулись роки, вкладались у десятиліття, століття, але навкруги було тихо, сонно, ніби безлюдно. Були чудові весни, пишно цвіли черешні. Були поля зелені. Вітер віяв з далеких морів. Було не одно густе, як мед літо, що заливало землю щирим золотом. Були пахучі дні осені, повні жовтих, червоних і синіх овочів. Були білі яскраві зими. Поля вкриті застиглим білим металом, зненацька схвильованим і ствердлим химерно. Була велична, маєстатична свята земля, гордість Бога і натхнення людини. Чорна земля, дужа, вузлувата і тверда, сувора, як чоло Саваофа, і радісна одночасно, як гарний спів. Не було тільки на ній людини. Було безліч недокінчених задумів, безліч початків, нарисів. На кожному проекті видно було велику натхненну руку Творця. Рішучі, несподівані зариси, потужні, налиті сирою обриси м'язів, дебелі кусні, литі із кращих металів. Бракувало їм відповідної душі, великої душі, твердої душі, розумної душі. Цілі віки вагітніла стара, чудова земля своїм великим плодом. Небо, обрії, дерева, цвіт яблуні, хвиляста чорна рілля, швидколеті птахи і дикі звірі, і риби в чистих водах напружено чекали одного, надзвичайного дня, коли ступить Бог на цю землю і мудрою своєю правицею відхилить завісу темноти. Скаже Бог: «Дарую вам від сьогодні душу, будьте мудрі, як я. Хочу бачити вас володарями, а не рабами. Воскресніть!» Ні, ні. Це не було тільки посвячення будинку. Це по-своєму воскресало і зводилось село. Це не була квітуча весна. Це було густе, налите снагою літо з бронзовим чолом. Треба було бачити, як того ранку сходило сонце. Ніколи воно не вставало так. Сам Бог зійшов зі свого трону і зводив його обома своїми руками. Як горіли золоті стерні розлогих іланів, як суворо, рівно стояв на обрію ліс, як гнулись тяжкі віти яблунь. Про все це немає сили сказати. Село виступало, хата за хатою, всі лавою, мов живі, білі, веселі, усміхнені. Дзвін від самого рання бушував над селом і розлітався навкруги, ніби розбитий гураган. Всіх зводив, всіх гнав до Телявки, всіх випростував і бадьорив. Он яром з Башковець ідуть все в чорному парубки.
За ними в білому, в червоному, в синьому йдуть дівчата. Там далі йдуть дядьки в тяжких кованих чоботях, що залишають на стежці глибокий слід. Всі вони йдуть, бо кличе Тилявецький дзвін. Там буде сьогодні праздник, про це знають всі навкруги. І на полях від людвищ квапляться на поклик дзвону парубки, дівчата, дядьки. Тилявецькі поля вітають їх своїми стернями, своїми півкопами. Здається, півкопи знають, кому вони належать, і які руки складали їх. На сході знов від жолобок з густого чорного лісу виходять юрба за юрбою, йдуть стежками вздовж вкритого курявою широкого шляху просто назустріч дзвонові, що реве над Тилявкою. Йдуть поспіхом, бо можуть спізнитись. Дівчата з червоними, веселими лицями. Он перед ними вже хати Тилявки, що стоять сьогодні гордо. Білі хати під зливою яскравих променів ранкового сонця. А з півночі також ідуть. Там запало в глибокий яр старе лісове село Угорське. Угорщани встали сьогодні рано. Вони ж довідались, що сьогодні в Тилявці велике свято. Вони ж знали, що там бігали весь час якісь люди, сходились, розходились, ходили по ночах, ранками, цілими днями. Вони знали, що туди вселили постарунок, що послали туди військо. Вони знали також свого вуйта. Не раз погрожував він, що Тилявку присадить, знищить, рознесе, загладить. Вони також знали, що Тилявка жила б тому і росла, і працювала. Кожний день хтось приносив вістку, яку передавали з хати до хати, про яку говорили коло церкви, на посиденьках, при гостинах. Скрізь на кожному кроці чути було про Тилявку. І як не піти туди сьогодні, коли так голосно реве великий дзвін і так завзято, сильним металевим голосом кличе до себе. Село встало. Було все на ногах, шуміло все, квапилось, вдягалося святочно. Всіма дорогами, всіми стежками через сади і перелази йшли радісні, святочні люди. Зо всіх боків вступали в село гурти, ніби процесії, що йшли вулицями, весело вітались зі знайомими. «Дай Боже, дядьку Семене! Як маємось?» – твердив соковитий бас. «Здорова була, Яринко, а ходи з нами!» – дзвенів дівочий голос. «Кумо! Зі святом будьте здорові! Ходіть до церкви!» А дзвін все гуде, все б'є, ніби на сполох, ніби розпачливим криком своїм хоче пройняти саме нутро землі і звідти викликати навіть тих, що відійшли у вічність. Дзвін б'є і б'є тяжким, залізним серцем, і кожний його удар здвигає селом, струшує з нього віковий сон, зводить і жене. Село встало, село йде, село рушило, мов велика повінь якоїсь загаченої ріки, що раптово прорвала свою перепону. Посередині села стоїть стара, дерев'яна, біла, мов чайка, церква. Більше 100 літ стоїть вона на тому місці. Старі, розлогі дерева оточили її зо всіх боків. Зелені їх корони майже зливаються із зеленою банею церкви, і тільки хрест блищить золотом у сонячних променях ранку. Така сама стара дзвіниця, тесані сокирами дубові сходи, старі дзвони. Дзвонар Григор Вакула без перерви б'є у великий дзвін. Обличчя його ніби зі старого ременю тиснене, глибокі зморшки, кілька бородавок, що ніби дерев'яні цвяхи вбиті в чоло, і цілий ліс густої рослинності. Зі шкіряного його чола сочиться піт. Тяжка, зачовгана рука беззупинно шарпає моту з дзвону,
а залізне серце з кожним ударом випускає на всі 4 боки світу через вікна дзвіниці велетенські крилаті звуки, що летять і бушують над селом. А внизу, як гляне око, море людських голів. Ціле церковне подвір'я залите людьми. Вуличкою, стежками через сади і городи спливаються все нові і нові струми, що вливаються в загальне море. Ось перед дзвіницею блищать мідяні труби музики. Ось у чудовому, густому від сонця повітрі задзвеніли перші звуки труби, що сповістили службу Божу. Безліч голів обнажилося, безліч рук заворушилося і склало знак Христа. Із церкви вирвалося назовні перше хорове «Господи, помилуй». Було воно ніби на Великдень, таке дзвінке, таке бадьоре, таке радісне. Урочистий, налитий сонцем і радістю час ішов поволі вперед. Ось на церковних сходах з'явилися корогви. Ось вийшли спортовці і зробили коло перед сходами. Море людей похитнулося і відлилось взад. Ось з'явився на сходах престол, хрест. Ось вийшли 3 священники в святочних ризах. За ними вийшло 2 диякони, а далі хор. Почався молебен, оркестра заграла гімн, люди клякнули до землі. Запанувала велика урочиста тиша, і тільки звуки гімну маєстатно здіймаються вгору і десь там високо, високо розпливаються в блакиті. Вийшов священник і почав проповідь. Згадав про світло Христової правди, згадав про добрі і злі сили, що борються на землі. Згадав, що все живе на землі і намагається жити так, як сказав Бог, бо людина є Божа подоба. Хто не вірить цій заповіді, той служить темній злій силі, той іде проти закону Божого. «Сьогодні, – говорив священник, – наше село святкує великий, можливо, ще небувалий день. Трудами, працею здвигнено велике діло, що його правдиво оцінять тільки ті, що будуть жити тут колись. Хай Бог благословить ту працю і хай принесе вона зріст і розцвіт нашого села і нашого народу». Ще раз грала оркестра. Блищали на сонці мідні труби, гойдались корогви. Велика, барвиста процесія, ніби хвиля моря, під подувом вітру похитнулась і влилась у вузьку вулицю. На дзвіниці все били в дзвони. Їх звуки виривали з вікон і великими помахами крил летіли вдалечінь. Здавалось, їх видно в повітрі. Здавалось, вони веселі, пружніші, жвавіші, ніж звичайно. Ті старі, зачовгані прадідівські дзвони, що сотні літ дзвонили цим людям і кликали їх перед обличчя щорнілого Христа з терном і краплинками крові на чолі. От і сьогодні дзвонять ті самі дзвони. Повінню лється народ, гойдаються спереду корогви, мигоче архістратих Михайло в барвистім одязі з огненним мечем у руці. Блищить старий, позолочений, ще з великим царським двоголовим орлом хрест. Мигає верх оздобленого мереживом великого образу Пречистої Діви. Далі ллються хвилями люди. Міняються барви, вітер бавиться з довгим волоссям, виривається якийсь спів. Далі похід повертається вліво. Там далі видно високу браму, оздоблену жоржинами, крижалками, повияками та безсмертниками. На брамі напис «В єдності сила». Чорні великі літери на білому папері. Перед тими літерами людське море, голови, безліч голів, з розумом і думками. «В єдності сила», – каже плакат, говорять чорні на білому літери.
В єдності сила стоїть перед обличчями всіх людей. В єдності, в однодушному споєнні, у великій свідомості свого людського первня. Дзвони говорять, небо говорить, говорить стара прадідівська земля, могили батьків, дідів, чорне закурене віками обличчя в терновому вінку з краплинами крові на чолі. Все це повідає, що сила в єдності, що воля в єдності, що свободу дасть єдність. Людське море все посувалось вперед просто на браму з написом. Вона, уквітчена, стояла на своєму місці, розіп'яла свої обійми. «Входьте, люди мої, вливайтесь!» А чорні літери нестримно росли на білому тлі і кричали разом із дзвоном у мужицькі вуха. «В єдності сила!» Побіч стояв невеликий білий зовсім новий будинок. Чув свою силу і ніби радів, що народився на світ. Він усміхнено чекає ті тисячі людей, що он зі співами і корогвами наближаються крок за кроком до нього. Ось вони вже зовсім близько. Ось зупинилися перед брамою. Ось священик підносить хрест і благословить його. Бризнула свята вода. Задзвенів спів, заграла оркестра. Через кілька хвилин невеличкий білий будинок залитий людьми. Здається, це барвисте море навкруги, а на ньому білий корабель стоїть непорушно, міцно заякорений. Всередині будинку також повно. Залиті всі кімнати, всі закутки. Там стоять довгі столи, обставлені лавами. Поволі, урочисто засідають за столами гості. Ось вже засіли і чекають початку гостини. Кого тут тільки нема. Священники, просвітяни з Кременця, гості з чужих сіл, свої дядьки. Саме в той час на дворі закалатали дзвінки. Всі глянули у вікна. На подвір'ї розступився народ, і увійшов до середини вуйт в супроводі коменданта поліції. Він був сердитий, насуплений. Чоло його загоріле, брови довгі, настобурчені. Вступив і, здавалось, хотів крикнути. Одначе не крикнув. Підійшов до Андрія Андрійовича і зложив якесь привітання. Андрій Андрійович засадив його і коменданта за стіл. В той час встав Володько. Його хлопці стояли біля гостей. Володько подивився на всіх. Вигляд мав трохи збентежений. Уста його злегка тремтіли і висихали. Одначе він збирає всі свої сили і починає говорити. Спочатку мова його вривалася. Слова виривались ізнутра якось силувано. Кожне з них відривно падало куди попало і, здавалось, боялось лишитись на тому місці. В очах його стояв якийсь туман. Всі ті обличчя, що були звернені на нього, заволікалися серпанком мороку. Він не бачив їх виразно. Вони були десь далеко перед ним, і ті всі, що дивились на нього з різних місць, ті всі, що його бачили, і ті, що чули його схвильовані, живі, вийняті просто з глибин душі слова. Вже по короткому часі його мова набрала певності. Слова полились вільніше. Говорив про перемогу, про працю, про змагання. Говорив про землю рідну, про рідних людей. Говорив про могили предків, що жили тут і тут вмирали. Говорив про будуччину, про чужих людей, про далекі країни і світи. Збурились ми півмертві, ми немічні. Збурились і встали. На буревійних хвилях революції виплили наші кораблі в далекий рейд. У наших жилах, міцних руках стерно майбутності. Вірю в нас. На цих словах Володьків голос рвонувся, і його звуки впали в народ, ніби блискавка.
Тісно затиснутий його п'ястук вдарив об стіл. Очі його горіли. Він був піднесений, вищий, потужніший, ніж звичайно. Це говорить Матвіїв син. Це слова, сказані за батька, за діда, за всіх дідів. За цілу землю сказані ці гарячі слова. «Слава!» – крикнули Володькові товариші. Задзвеніли чарки, заграла музика. Ось вони всі, ті милі хлопці – Сергій, Кіндрат, Антін, Демид, Никон і багато інших – стоять тут на сторожі міцні, потужні і готові. Гриміла слава, брящали келихи. Вирвалась пісня широка і свавільна. Ішов великий день просто у вічність, весь задивлений вперед, весь налитий снагою віри. Володько жив цього дня винятковим, незвичайним життям. Він співав зо всіма, він танцював зо всіма, він бігав з місця на місце. Він радів. Чого йому сьогодні так весело? Безліч треба слів, щоб сказати це. Можливо, навіть звичайними словами не скажеш такого. Можливо, це такий час. Можливо, у вічності є хвилинка найбільшого щастя, і одна незначна людина випадково переживе її. Навіть гнана, навіть переслідувана, навіть прицвяшена на розпутті століть, помножена на 45 мільйонів. Скільки тут тих людей? 2 кола танцюристів. До Левинських приїхала Женя. Чи Володько її пам'ятає? Певно. І той день чи вечір, коли танцював з нею, і коли вона з нього сміялась. Все пам'ятає. Це було недавно, перед 2 роками. А однак, як все змінилося. Тут і Тараско. Він сьогодні сам собі не пан, а цар. Він знов розгулявся і все до Володька ліз цілуватися. Тут і пан Лінкерт з Романом. Обидва вже випили, і Лінкерт побожився, що наб'є вуйтові морду, але його стримали. Тут і Габель, тільки без рози. Тут і дядько Кузьма, що підписував декларації. Староста, вуйт, комендант поліції. Тільки не прийшов пан Гліб. Він боявся. За таке його проженуть з посади. І Саша також не прийшов. Від'їхав геть і не вернеться. Нема і Ольги. І Йона нема, і Ганки, і ще кількох нема. Зате море інших людей, що ще ніколи тут не були, а тепер прийшли і є. Пізно вночі скінчилося свято. Розходились, роз'їжджались на всі боки люди. Співали, гукали, раділи, хто як умів і міг. Один Володько не міг під вечір радіти. Староста знайшов його і вручив повістку на завтра до повітового староства. Володько зневажливо впхав її в кишеню, не читав, не дивився. Але він знав, що там написано. Не треба читати. Зрозуміло. Намагався взяти себе в руки і не піддатись. Прощався з різними людьми, подавав руку, усміхався. Потім зістався, щоб знайти Наталку. Майже цілий день не міг побути з нею. Знайшов її в Теклі разом з Мокриною, що чекала також на Сергія. Теклина хата низька, простора. Лавиці старі, вигнуті. Стіл також старий і скривлений. 2 постелі збиті дошками, щоб не впасти. Світло маленької лампи ледве освічувало простір. Наталка лежала на лаві за столом і думала: прийде, не прийде. Він прийшов із Сергієм. Наталка швидко звелася. Володько присів на хвилинку, потім знов встав. Наталка знає, що він нервується. «Сергію, що ти з ним зробив?» Голос і очі Наталки жартують. Підійшла до нього, дивиться в очі, сміється.
Володько також посміхнувся. Сергій підступив до них, тісно обняв їх обох. «Він вас більше любить, ніж мене», – казала Мокрина і голосно сміялася. «Ви холєрники! Ви, Володько і Наталко! Вам треба женитись, землю орати, дітей плодити!» Наталка дивилась допитливо на Володька. Вона посміхалась і погоджувалась зі словами Мокрини. Обернулась у бік Мокрини. «А думаєш, і хотіла б, їй-бо, дитинку, Володьку, ні?» «Що кому, а курці просо», – сказав Сергій і відійшов. «Йдем», – коротко кинув Володько. «Спіть тут, місця досить, там», – казала Мокрина. «Добраніч, Мокрино, можливо, не побачимось», – проговорив Володько і подав їй руку. «А, на вас частець!» – сунула брови і крикнула жартома Мокрина. «Вмираєте? На окописько вас винесемо!» Вдарила його кулаком по спині. «Ідіть!» «Сергію, здуши її за мене!» – кинув Володько і вийшов. За ним вийшла Наталка. Вони пішли через садок униз. Володько обняв Наталку за стан. Йшли вузькою дорожиною, що поволі сходилась у стежку. Город відгороджений від вигону плотом. Вигін круто спадає в долину до річки. Біля перелазу Володько зупинився. Він поволі, обережно, ніжно обняв Наталку і мовчки пригорнув до себе. «Що?» – шепнула вона. Було темно. Місяць затягнутий хмарою. Із заходу подуває вітер. На селі в різних кінцях чути співи і вигуки. Біля криниці хтось голосно на цілу долину верещав: «Гвалт! Гвалт! Рятуйте!» Одночасно звідти чути розкотистий регіт. Володько і Наталка не звертали ні на що уваги. Він підніс свої руки і стис гарячими долонями її щоки. Хвилинку вдивлявся в її очі, але темнота закривала їх. Потім нахилився, вона піднялась, і уста їх злилися. Цілував її не так, як звичайно. Цілував уста її раз, ще раз. Цілував очі, одно і друге. Вона була здивована, чула щось і все чекала якогось слова. «Що?» – питала пошепки. Ніякої не давав відповіді, а тільки мовчки горнув, цілував і знов горнув. «Що? Що, Володьку? Любий, що?» – вирвалось у неї вголос. «Наталко!» Слово впало і знов тиша. Вона напружилась. «Ну, кажи!» – кричала її істота. «Кажи!» «Ми розлучимось!» Впали знов слова. Тиша зробила ще більшою. Наталка раптом опала, ніби підтята десь усередині. Голова її спустилась вниз. «Наталко!» Голос Володька хоче висловити те, що не скажуть слова. Чулий, з глибини, від серця. Наталка мовчить. Голова її ще нижче опустилася. «Мушу!» – кидав він далі слова. «А так тебе люблю!» Вона мовчить. Його слова витискаються поволі, одно за другим в непорядку. «Мушу! Покину все! Тебе і батька, і матір, і сестру, і брата, і землю свою покину!» Вона не промовила ні слова. Чекав хвилинку і далі казав: «Дякую, тобі, всім. Завтра мене ще вкарають. Це буде востаннє. Ні, Наталко, не думай, боюся. Ні, але йти треба. Мушу». Голова її все опускається. Вона тисне в собі чуття.
потім зненацька вибухає. Був це страшний, стиснений, невільний плач. Не плач, а ридання. Сльози лили з очей, як у дитини, навіть не втирала їх. Текли по щоках і капали, тільки Володько не бачив їх. Він горнув її все сильніше і сильніше, ніби хотів навік пригорнути, щоб не втекла. З уст його падали гарячі, ніжні, повні кохання слова. Грізні, суворі думки тягнулися за ним. Йшов серед темної ночі, як тяжкий злочинець. Переступав ногами по святій рідній землі. Тікала вона з-під його ніг, не гнулась. А хотілося, щоб розступилася і поглинула його. І коли вийшов за село до свого хутора, зупинився, оглянувся, зняв шапку. Дивився довго-довго в темноту, звідки чути гавкання собак. Очі його широко відчинені, і на чорному тлі його вважаються тіні. Безліч різних тіней, що йдуть перед ним, що повертають до нього голови, що кивають йому, що посміхаються і погрожують. Багато років бурхливого, кипучого життя, любові, щастя, радощів, гріху і страждання. Прости, свята рідна земле, що мало для тебе зробив, що кидаю, що йду. Прости, село, Наталко, рідні люди. І йому здавалося, що він вже не тут, не перед селом. Йому здавалось, що він вже відійшов і тільки згадує все, що було. Лебедщина, Дермань, школа, революція, посвячення будинку. Все те було колись, і він те бачив, і пережив, і затямив. І здавалось йому також, що він не зробив усього, що зробив не так, недобре. Здавалось, що не виконав того, що хотів. Був недобрий, несильний, грішний. «Ну?» – вставав у ньому інший, тихший голос. «Ти ще зробиш, ще зробиш, ще зробиш. Тільки йди звідсіль, тобі тут не місце». На другий день рано Володько йшов до Крем'янця. Ішов через село, зустрічав людей, зупинявся, казав кілька слів, розпитував, як спалося, і йшов далі. Вчорашній його настрій пропав. Сіруватий, вітряний день розвіяв його. Знав тепер, що вже кінець. Він іде до староства, вислухає, що йому скажуть, вернеться, скаже батькові, матері і відійде. Напрямок – Львів. Далі знайде дорогу. Це рішення остаточно, відвороту нема. Біля магазину побачив десятника, що приліплював тістом якісь папірці. «Дай Боже, Арйоне, що ліпите?» Не знаю. Не вмію читати по-панськи. Учитель дали». Володько підійшов і читав. Маленьке, писане гектографічно оголошення. «Зе взглянду, так, встомпіло, тільки то декларацій. Панство Ензик, школа ве всі тилявце, бензє утраквістична». «А цо там написано?» – спитав на жарт Арйон. Володько вже на ходу відповів. «Брехня!» Одвернувся і пішов. Вітер дув назустріч, на дорозі піднімав куряву. Небо затягнене хмарами і погрожує дощем. Біля кооперативного будинку на хвильку зупинився. Тут ще безлюддя, тільки зів'ялі квіти, втоптана земля і розкидані папірці. Пішов далі. Коло 11-ї години прибув до староства. Увійшов у знайомий коридор, піднявся на сходи. Уявляв насуплених урядовців, непривітливі погляди, короткі сердиті слова. Ні, помилився. Урядовці привітливі. «Цо, пано? Прошен бардзо.
Прошен долі зачекать. Пан референт? І так далі, і так далі. Володько вийшов на коридор, переступив за двері і зупинився на східцях збоку. Накрапав поволі дощ. Вітер віяв по верхах будинків і дерев. Деколи залітав униз і вривався у двері староства. На дверях різні оголошення, друковані, з орлом і писані машиною, навіть пером. Володько читає одно, і друге, третє. Накази, застереження, повідомлення. Між ними більший сірий папір з підписом міністра внутрішніх справ. «З огляду, – читає Володько, – що до мене доходять чутки про невластиве поводження влади адміністраційних зі сторонами, скарги вносити просто до міністерства». Володько усміхається і усміхається. Слова йому видаються смішні, ніби гумор це, а не розпорядження. Він тепер не боїться і так нічого. Можуть далі кричати, тупати ногами і можуть слинити. Він тепер нічого не боїться. Нема тут страшних речей і грізних слів. Все звичайне, пережите і буденне. Почув своє прізвище. Швидко побіг нагору. «Прошен вправо». Знайомий сам референт Ліванський. Пізнає Володька і посміхається. «Пан Довбенко, добрий ранок. Прошу сідати. Ви в нас частенько буваєте. Ну, що там нового?» Говорить по-польськи, швидко, весело, байдуже. Подивився на папір перед собою. «Агітація, пане Довбенку, зле!» сказав твердіше і коротко. Відірвав погляд від паперу і подивився на Володька. Хвилинку мовчав. «Пане Довбенку, послухайте, що вам скажу. Ви ще людина молода. Попереду маєте багато років життя. Невже ви хочете їх змарнувати? Так? Хочете?» Коротка перерва. «Ах, які ви легковажні! Б'єте об мур головою і плачете, що болить голова. А я вам можу від себе додати. Голова ваша трісне. Так, пане, ми вам нічого не даруємо. Що ви там у себе в селі задумали? Вам то, можливо, потрібне, а нам ні. І тут ви чи ми – ні?» Знов перерва. «Ще раз вам кажу, ми нічого вам не даруємо, нічого вам не попустимо. Хтось з нас добровільно чи силою мусить піддатися». «Пане референте», – почав Володько, ніби збирався казати промову. «Я збирав підписи на декларації. Це ж законне діло». Референт його перебив. «Вас карають не за законне діло, а за пропаганду. Ви десь комусь сказали: держава ця розвалиться, а на її руїнах розцвіте новий квіт – Україна. Казали це? Кому?» Референт уважно дивився Володькові у вічі. Володько піднявся, посміхнувся і сказав: «Сказано гарно. Я не сподівався, що Габель чи Козак так вміють. І їх не карають?» Референт насупив раптом брови і обурився. «Я з вами не жарти строю. Ви забуваєте, що тут уряд». Але в цю саме хвилину, мабуть, згадав про міністерське розпорядження і знов зробився вічливим. «Ви це казали?» «Ні». «Ми знаємо. Будьте ласкаві почекати внизу». Володько вийшов і зійшов униз. Через пару хвилин його знов покликали. «Пан староста» і так дальше – 100 злотих гривни. В разі незаплачення – місяць в'язниці. Прошу розписатися. Кінець. Зроблено. Сказано. Підписано. Володько відходить.
натягає шапку, піднімає комір. На дворі дощик, вітер, рвуться на дверях оголошення. Біжать по хіднику панночки, мають короткі спіднички. Хідник блищить від дощу, зі стріх рурами біжать струмочки води. Володько крок за кроком віддаляється від того червоного будинку. На першому перехресті зупинився. Перед ним прийшов горбатий водонос з повними відрами. Його відра сягають майже до землі, підчеплені до коромисла довгими гаками. Це добрий знак. Оглянувся на червоний будинок, ніби казав «Ну-ну!» і далі пішов у напрямку до широкої вулиці. А надвечір мокрий, втомлений і голодний вертався до села. Чи не зайти до Сергія, розпитати, що доброго в селі? Зайшов. «Є Сергій?» Його сестра з усмішкою сказала «У клуні, зайдіть, він там». «Чого ви, Мотре, смієтеся?» спитав Володько і засміявся сам. Така вона молода, весела і щаслива. «Так собі», – відповіла вона. Володько вийшов з хати. Сергій вже відхилив широкі із вирізьбленим тризубом двері і гукає «Гей, гей, сюди!» Його майже не видно у вечірньому присмерку. Володько увійшов. «Здоров!» «Здоров, здоров, малий!» – захрипів Кіндрат. Він лежить на купі вівсяних снопів, і Володько його не бачить. Чує тільки голос. «Скільки впаяли?» – питає далі Кіндрат. 100? 200? Батько твій за такі гроші поля купував». «Староство також потребує жити», – відповів Володько. «А що нового, хлопці?» Після цього настала коротка тиша. «Питай Сергія», – хрипить Кіндрат. «У тебе закрутиться голова, як почуєш. Чекаємо тільки тебе». Сергій продовжував. «Йон казав тебе вітати». «З тамтого світу?» – кинув Володько. «Кіндрате, зведися і вигляни». А потім тихшим голосом Сергій додав. «Йон таки вернувся, це правда». Кіндрат з лайкою встав і, посвистуючи, вийшов з клуні. Руки мав у кишенях. Його постать деякий час стояла в дверях, а потім сховалась. Володька ця звістка не здивувала, але зацікавила. Відчув, що внутрі зводиться пружність, зникає втома. Підняв голову. Він одразу догадався, звідки вернувся Йон. Він був там. Це безперечно. Ряд картин пролетіла у його уяві. Він швидше підступив до Сергія, сперся на лютрину воза і уважливо казав. «Із Совдепії? Ні? Кається? Лютує? Певно. Ти його бачив?» «Бачив. Каже, був у Житомирі. Їх там, каже, цілі ватаги таких. З Луччини, Ковельщини. Товариші їх впакували до Допру, в тюрягу, всіх. А потім половину засудили як шпіонів. Решту фіть і назад. Ви нам такі не нужны. Раз комуніст, значить работай на місці. Бей панов. Ми своїх кончили. Ех, тобі треба його бачити. Володьку, ходім. Він хоче з тобою зустрітись». «Казав?» «Каже, що, Володько, святить будинок? І це, каже, робота, але все-таки. Не те, каже, не те треба. А я сказав, що ти прийдеш. Прийдеш?» Володькові хотілося сказати одразу «прийду» з радістю, але він не квапився з відповіддю. «А як виглядає?» – спитав тільки, щоб закрити свою нетерпеливість. «З борідкою. Смішний. Рудава борідка, а сам закурений.
Видно, чоловік потерся. А де він живе? Ставить Володько далі питання. Він вже намірився сказати «йдемо». Це цікаво. У лісі. У нього штаб. Він вже тут 2 неділі. На хуторах має квартири. Добре, йдемо. Вирік нарешті Володько. Тільки я голодний. Мушу наперед додому. Далеко це? Години зо 2 ходи. Володько вже ожив. Він сказав, тепер вже не може стриматись. Знаєш, зробим так. Я йду вечерію, а потім сходимось у певному місці. А він там буде? Я йому сказав, що прийдемо. Хочемо зробити нараду. Ми умовились. Іди. Ми чекатимемо тебе біля цвинтаря, добре? Кіндрат також іде. Готово. І Володько швидко вийшов. Вже смеркало. Дощ не падав, але небо вкрите хмарами. Вітер гнав їх у напрямку сходу. Дерева шуміли і гойдалися. Дома Володько скоро вечеряє. Батько питає, як там було. «Добре, все добре», – відповідає побіжно. Мати приносить вечерю. Майже не глянув на неї, бо думав за інше. Василинки нема дома. Хведот ще порається на дворі. «Ти куди, дитино, спішиш?» – каже мати. «Побіжу в село. Зараз вернуся», – швидко відповідає. З'їв, узяв шапку і вийшов. Мав на собі гумового плаща і чоботи. Вийшов на дорогу і одразу звернув на поле. Десь взявся пундик. Підбіг до нього і хоче лащитись. «Іди геть!» – каже Володько. Собака деякий час ще біг за ним, а потім лишився. А Володько спішив. Через скошені поля, через межі, через зораний переліг, попід лісом, біля запусту. Навкруги тиша й темрява. Він знає добре цю місцевість. Вітер дме йому назустріч, і поле його плаща розвіваються. Він ступає енергійно. Час від часу попадає в яму чи на скибу, спотикається, але це не зменшує ходи. Скінчився зруб, і там далі в темноті показався цвинтар. Володько зупинився, послухав і свиснув. Його свист розлетівся і, здавалось, десь тут недалеко зник. Вітер розвіяв його і загладив. Володько напружено вслухається. Деякий час не чує нічого, тільки дерева кладовища поривно з кожним притиском вітру шумлять. Але по хвильці почув інший свист. Він відповів ще раз, і по часі серед темноти помітив 2 чорні постаті. «Хто йдет?» – прохрипів Кіндрат. Він, мабуть, уявив себе на фронті. «Свої!» – відповів Володько, а потім добавив. «Ти, брате, вже можеш забути Московщину!» Кіндрат хрипло засміявся. «Привичка!» – сказав він. «За мною!» – здушено проговорив Сергій. Володько і Кіндрат без спротиву мовчки пішли за ним. Ніколи ще в житті не переживав Володько чогось подібного. Він бачив за свій короткий вік досить. Війна, гармати, ранені, мертві і розложені люди. Потім революція зі своїм большевизмом. Грабунки, нічні напади, стрілянина, зміна влад, розстріли. Але такого ще Володько не переживав. Він знає, хто такий Йон. Знає, що про нього в селі думають. Знає відношення до нього урядів і влади безпеки. Навкруги темна ніч, вітер, шум лісу. Це щось з повістей про старі часи, про тих людей, що їх бачив у в'язниці. Колись про таких оповідалось у млині. Їх в той час не було на землі, хоч про них оповідали і вірили. Тепер вони є, хоч про них мовчать
і ніхто не хоче вірити. Сергій також нарешті чує себе справжнім нащадком козацького роду. Він це любив пригадувати після прочитаної повісті Вальтер Скотта чи Кащенка. Тепер він переживає це своїми нервами, душею, всім своїм єством. Він ступає гордо, пружно і обережно. Голова його трохи театрально піднята. Слух і зір напружені. Тепер він не потребує йти в бандити. Один Кіндрат сприймає це по-своєму. 6 років військової служби. Фронт, атаки, окопи, катьолки вибили з нього все, крім шибеничного, наплювательного погляду на речі. Так-то так. Коли б інакше, було б інакше. Але він скрізь на місці, і море йому по коліна. Він хоче побачити з Йоном, тим чортом, що задумав конче вмерти на шибениці. Кіндрат був проти нього, бо проти нього був Сергій. Сам Кіндрат без Сергія не вміє думати. Пити горілку можна і з дідьком, але думати тільки з вибраними людьми. Тепер Сергій з Йоном. Кіндрат відставати не любить. «Коли ми дійдем? Коли ми дійдем?» – питає себе весь час Володько. Поле, кінець властиво, клин Дерманського лісу, спуск вниз, у ту долину з розбитим каменем, над яким колись воював з угорщанами, біля якого клали багаття і пекли картоплю. Тут ростуть широкі розлогі кущі ліщини, на яких ще зеленими обривали горіхи, а потім восени лазили по підвіттям навколішки і вишукували ті рештки, що випадково залишилися і після самі опали. Далі сіножать Михайла Турка. Перед нею відбитий великий камінь, що скотився з гори. Швидко вийшли на протилежну Угорщанську гору. Перед березовим запустом видно багаття. Його полум'я яскраво виділяється на чорному тлі, деколи миготять якісь тіні. Пішли просто на багаття. По короткому часі натрапили на спутані залізними путами коні. Одна пара, друга, третя. «Це угорські нічліжани», – сказав Сергій. «Стійте тут, я зайду до них. Зараз вернуся». «Да», – протягнув чомусь Кіндрат, притому сплюнув і почав напомацьки закурювати. Довго монявся з цигаркою, потім одвернувся від вітру, черкнув сірником, полум'я освітило на мить його червону круглу подобу, і цигарка зажаріла. Міцно потягнув у себе дим і пружно, шумно випустив. «Ну і сучий син він!» Проговорив ніби сам до себе і чутно виплював тютюн, що налип йому на уста. Володько не відповів, хоч знав, про кого Кіндрат думає. Володько уважно вдивлявся в темряву, де зник Сергій. Час від часу він входив у сяйво багаття, і тоді видно було його чорну постать. «А ти знаєш, вже скоро осінь, холодно», – проговорив знов Кіндрат. Він, мабуть, не переносить мовчанки. Володько байдуже буркнув у відповідь. Він зовсім не про те думає. Збоку пирхають і брязкають путами коні. Десь там далі шумить ліс, але його не видно. Володько пригадує референта Ліванського. Ось він стоїть собі за високим бюрком. Тонкі його уста тісно затиснені. Нижня щелепа трохи вип'ята вперед. Борода гостра, але з ямочкою. Волосся розчесане дбайливо, і чіткий проділ пересікає його з правого боку. Він стоїть там кожного дня. У почекальні внизу кожного дня чекають люди. Вони приходять туди, чекають, стоять, сидять. Потім мандрують на Дубенську рогачку або вертаються додому. «Або ви, або ми» – звучать у вухах його слова. А збоку шумить ліс,
Спереду миготить яскраве полум'я нічліжанського багаття. Далі вправо і вліво тягнеться велика, оповита темнотою і незнанням земля. По ній біжать свобідно західні пружні вітри. На ній живуть люди, стоять хати, ростуть дерева. «Фіть!» чути з темноти посвист. Вітер підхоплює його, рве на шматки і відносить. Але кілька тих шматків все-таки долітає до Володькового і Кіндратового вуха. «Кіндрате, ти вмієш? Свисни!» Кіндрат вложив 2 пальці під язик, і різкий посвист пронизав ніч. За кілька хвилин з неї вийшов Сергій, але не сам. З ним був ще незнайомий парубок. «Йдем!» – сказав Сергій, не доходячи. Володько і Кіндрат вже йшли без його наказу. Не питали, хто з ним прийшов. Увійшли в березовий запуст. Володько так добре знає ці кущі. Бував тут стільки разів. Тільки тепер вони мають трохи інший вигляд. Можливо, це... знов лізуть на думку дивні згадки і порівняння. Він вже втомлений, але обличчя його пашить від напруження і цікавості. Через деякий час ходи спереду чути слова. «Стій! Хто?» А потім «Свої!» «Де Карпо з кіньми?» «Там, на Бойковому». «Грають дурня?» «Фільку!» чути відповідь. Далі в кущах заквилила сова. Володько виступив наперед. Йому хотілося впевнитись, чи це не запорожець. Ні, то не був запорожець. У темноті його мало видно, але все-таки це звичайний нічліжанин у великому жовтому кожусі з виложеним вовнистим коміром. У руці в нього зложені оброті. Велика вовнянка спадає йому майже на очі. «Це, мабуть, з Угорська», – думає Володько. Голос хриплий, як в угорщан. Можливо, колись бився з ними каменюками там, на другому боці. Пішли далі. Кущі все густішають. Вузька стежка в'ється між ними. Спереду йде обережно угорщанин, за ним Сергій. Далі Володько і Кіндрат. Ноги майже нечутно ступають по м'якій землі. Навкруги глибока тиша, тільки чути запах диму. Володькові нерви помітно починають грати. Все-таки зустріч ця незвичайна. Уявляє собі Йона все, що було між Володьком і ним. Вже наперед чує його сердиту мову, уривні короткі слова. Вже бачить той блискучий гострий погляд. Про що будуть говорити? Що скаже та надзвичайна людина? Де він був і звідки прийшов? Прийшли несподівано. Між густими кущами тліє багаття. Навкруги в кожухах, у гуньках, ледве помітні при землі лежать люди. Хтось тихо розмовляє, хтось коротко кашляє, хтось курить, і його цигарка під носом то розгоряється, то знов гасне. Впало кілька відривних сухих слів. «Знайшли коні?» «Є! Якого чорта?» – озвався Кіндрат. «Хто тут?» Від землі хтось швидко піднявся і підступив одразу до Володька. «Це ти?» – почув він знайомий голос. «Йон!» «Пізнав!» – так само коротко озвався Володько. Всі, що лежали при землі, почали поволі зводитись, але на ноги не вставали. Кожний сидів на своєму місці. Йон одвернувся і підложив на огонь жменю труску. Полум'я одразу спалахнуло і зробилось видніше. Йон і Володько мовчки стояли один проти одного і дивились на себе. Здається, міряли себе. «Так», – протягнув Йон, – «часи міняються.
Не сподівався тебе вже бачити. Міняються, відповів так само Володько. Але в ту саму мить почув голос Сергія. І ти тут? Дай Боже! Дай Боже! Спокійно відповів Ганчин голос. Володько подивився в той бік. Так, це Ганка. У кожусі сидить на виверненому пні. На Володька зовсім не дивиться. Він на хвилинку зніяковів. Йон іронічно, поблажливо дивився на нього, потім одвернувся і сплюнув у вогонь. «Сідай!» – байдуже сказав Йон, вказуючи струхлявілого пенька. Володько подивився на Йона і присів. Йон присів також. «Мусимо почекати на того чорта. Ніколи вчас не прийде», – додав по хвильці Йон. Володько дивиться в огонь. Йому пригадався інший час. Війна, табор утікачів за Шумськом на полі. Галичанин дід з люлькою в зубах, що сидить перед огнем і згадує своїх синів. Мимохідь пригадав ту ніч блукання поміж безконечних рядами возів, огнів і наметів. Тисячі тисяч народу, що вирував перед його очима. Пригадує свої тодішні думки, коли на його очах родилося щось таке надзвичайне, можливо, якраз те, що переживає сьогодні, що бачить вже своїми очима, відчуває всіма нервами і про що не може говорити. Буде колись мир, замовкнуть гармати, народяться і виростуть нові люди. Це його колишні думи. Буде мир. Ось він є, мир. Родяться нові люди, так. Ось вони сидять за ним і перед ним, ті самі нові люди. Здорові, вибрані люди. Люди, що родилися в минулій війні, виросли в революції, хрестилися кров'ю, огнем. Вийшли вони просто знутра землі і сидять тут, мов тесані з каменю, коло вогнища. Що хочуть тут робити? Чого сюди зійшлися? Хто, яка сила зігнала їх сюди? Хто відорвав їх від чепіги, від лопати, від ціпа? Чого вони криються, мов звірі в лісах? Чому сходяться по ночах у нічліжанських кожухах з оброттями при боці? Хто на це відважиться відповісти? Володько мимохідь глянув на Йона. «Дивно воно, Йоне!» – проговорив він. «Що дивно?» – перепитав той. «Багато дивного, що ми ось тут. Ти, я і всі ми». «А може починати?» – озвався голос ззаду. Йон на це не відповів. Насупив брови і дивився в огонь. Всі мовчали також. Тихо. Чути тільки, як грає в грудях Кіндрата дихавиця. «Хотів з тобою бачитись», – байдуже, непомітно переходячи з мовчанки до мови, сказав Йон. «Мусимо змиритись». «А як?» – сказав Володько. «Ти ж…» Йон швидко перебив. «Після за це. Тепер мусимо тільки сказати «Мир». Сергій тобі казав, ні?» «Дещо. Після розповім більше. Я ось скликав товаришів, щоб нарадитись. Чув, у тебе там свято, будинок, читальня. Чув, що пан Рона кур'єра ілюстрованого виписав для вояків. Мовляв, щоб заходили. Там на нас полюють, а він виписує його до читальні». Володько мовчить. Що має казати? Потім тільки промовив. «Йоне, раз мир, мир. Мусимо знайти одні слова, ні? Я тебе розумію». Йон поволі одвернув велику, з бронзово-загорілим обличчям голову. Його широкі, дужі плечі у ватовому, незащіпленому куртасі також повернулись.
Це значить мир. Більше він не скаже тих слів. Досить їх. Вони обидва, і Йон, і Володько, тяжким досвідом купили свою згоду. Їх обох тримала в затисненому кулаці залізна рука суворої дійсності. Вони виростали поволі, тужавіли, кріпли. Їх серця наливались все гострішою і гострішою любов'ю до цієї чорної матері землі. Сьогодні вони мусять встати на весь ріст. Так, сьогодні вже час промовити слово. Пора. Ніби відчуваючи це, Йон повернувся знов до Володька і подав йому свою кістляву чорну руку. «Дай 5, Володьку!» – сказав він енергійно. Володько посміхнувся і дав 5. Потиснули міцно собі руки. «Хлопці!» – сказав при цьому Йон. «Ви свідки!» «Правильно!» – прохрипів Кіндрат. «Коли б чарка! Вже досить видерлися!» Сталося. Це, зрештою, мусило статися. Інакше не могло бути. Вони ж обидва ходили колись на вечорниці. Вони любили одну дівчину. Вони разом співали. Йон басом, Володько тенором. Вони вчилися в тій самій сільській, критій соломою шкільці, тільки Йон трохи скорше її скінчив. Вони сходили з часом, коли йшли разом на Угорщан. Тільки Володько якось не звертав уваги на того пацюка. Не подобалось йому те прізвище. Йон також йому не подобався. Був завжди сердитий і замурзаний. Вони сходились, розходились і забували один за одного. І все-таки зійшлися. Довгими, крутими дорогами. Зійшлися тут, між кущами угорського запусту, де завжди пасуть коні нічліжани, і звідки кожного року чути нічліжанські пісні. І ось вони сидять тепер тут. За плечима в них Ганка. Вони обидва, ніби змовившись, лишили її за собою. Сьогодні інші думки в їх головах. Любов, щастя, спокій. Ці слова вже втратили для них значення. Перейшли кордон, що за ним туман, морок, ніч і небезпека. Кожний кущ – небезпека. Сонце, те велике, рідне сонце, і те небезпека. Ціла земля сьогодні пече, ніби вогнем, їх схвильовані душі. Вони обидва мовчать, але що значить те мовчання? Ліс також мовчить, земля також. Небо і зорі – все те мовчить. Але все має в собі велике життя, що проривається через мовчанку і кричить особливим криком. Серед цієї темноти і ночі розпучливо наростає той згущений крик життя та поволі наповняє собою повітря, втілюється в ті на вигляд байдужі і мовчазні постаті в кожухах, входить у кожний день, у кожну добу, у кожне десятиліття. Росте з нього така дика, небезпечна, мов бочка з порохом, історія, напхана небезпечними людьми, що причаїлись і чекають, блискаючи сердитими очима. А Володько виразно пригадує дні, коли родилась ця доба і її люди. Мільйони людей пройшли перед його очима. Вони йшли, співали, вмирали. Їх смерть не може забутись ось так, як минулорічний сніг, що згинув і не стало його. Їх смерть дала нове життя. Вони воскресли і воскресають далі на полях, де пролилась їх кров, де лежать їх кості, де розпорошено їх дух, що переходить з місця на місце і наново втілюється в життя. За плечима йшла тиха розмова. «А ти її бачив?» – питає один. «Певно», – чути відповідь. «Ой, слухай, жінці не вір», – зазначив один з тих, що лежали на землі. В цей час збоку почулися кроки, і до гурту підійшов ще один.
Всі глянули на нього. Йон швидко відірвав погляд від огню і зробив 2 кроки вбік. «Нарешті», – сказав він, – «тебе, голубе, посилати по смерть». Це був Ілько. Володько зовсім не сподівався його тут бачити. Поглянув на нього, ніби зміряв. Ілько також подивився на Володька. Хвилинка непевності, але потім той зрадів. «А, здоров! І ти тут?» Підступив і подав Володькові руку. Володько мовчки, без усмішки, без найменшої зміни в обличчі подав йому свою. У голові пробігло кілька думок. Люди, що лежали в кожухах, поволі почали зводитись. Ганка встала і відійшла набік. Кіндрат виступив перед Ілька, міцно вдарив його правою рукою по плечі і сказав: «Де був?» «А тобі що?» – відступив і сказав Ілько. Йон похмуро глянув на нього. Володько покинув Ілька і слідкував поглядом за Ганкою. Вона мовчки стояла спиною до огню і щось думала. По часі кілька людей заступило її. На вогонь підкинули ще сухого труску. Полум'я спалахнуло. Люди в кожухах відкидали на кущі густі тіні. Догори летіли іскри і там гасли. «Можна починати!» – падали слова. «Ну, можна починати!» – тоді знов хтось сказав. «Починати! Скоро ранок, а ми натомлені!» – інший голос додавав. «Я сьогодні цілий день орав!» «На валах?» – питав ще інший голос. «Ні, зорав сіножать, трава там не росте!» «Є всі!» – сказав байдуже Йон. І всі одразу втихли. «Добре!» – додав по хвильці. Говорив ні до кого. Взагалі. Казав: «Ми тут?» – махнув загально рукою. «Порішили зробити нічліжанські сходини. Покликали кількох людей». Тут Йон зупинився і нашорошився. Люди, що стояли і сиділи навкруги огню, зацікавлено подивилися на нього. В цю саму мить Ганка, що була ззаду, крикнула: «Поліція!» «Хлопці, спасайтесь!» – крикнув Йон і висмикнув з кишені револьвер. Він хижо зиркнув кілька разів по всіх, потім підбіг до Володька. «Тікай!» – придушено крикнув йому в обличчя. «За мною!» І сам кинувся в кущі. Володько оглянувся за Ганкою, але її не бачив. Вона вже зникла в кущах. «Стуй! Стуй!» почулося в різних місцях. Після цього впало кілька стрілів. Звуки їх відбилися луною на другому боці долини під державним лісом. Всі кинулися в кущі. Володько побіг вбік за Йоном. Кущі густі. Він швидко розгортав їх, стрибав, перевалювався і плутався. «Стуй!» Почув він зненацька майже перед самим носом, але в цей мент гримнув постріл. Блиснув огонь. Почувся різкий вигук. За цим впало ще кілька стрілів. Та Володько біг вперед. Дерся щосили кущами. Галузя сікло його обличчя, чіплялося за одяг. Не було часу на це зважати. Стріли і вигуки чулися в різних місцях. Він наскочив на щось м'яке під ногами. Не зупинявся і не дивився, що там було, хоча йому здалося, що то була людина. «Це ти?» – почув він зненацька Йонів голос. «Біжи за мною! За мною!» – повторив він ще раз і побіг. Володько машинально побіг за ним. За ними чути було ще когось. Йон зупинився, присів за кущ і тихо, різко сказав: «Стріляю! Хто там?» «Брось, це я!» Почувся хриплий Кіндратів голос. Володькові здалося, що він сказав це зовсім спокійно. Йон зірвався і побіг. За ним Володько,
а за Володьком Кіндрат. Скоро вибігли на край запусту. Йон на хвилинку зупинився, махнув рукою. «Так просто!» Тихо проговорив і подався через сіножаті. У запусті все ще чути було окремі вигуки і час від часу стріли. Але то було вже за плечима. Спереду стояв густий, високий державний ліс, і вони втрьох побігли на нього. По короткому часі були в лісі. Тут Йон зупинився. «Володьку, ти не знаєш нічого?» Люто запитав, ніби хотів його розірвати. Він швидко і голосно сапав. У темноті зовсім його не видно, тільки чути те уривне, напружене сапання. «А де Ганка? Сергій?» сапаючи, казав Володько. «Побігли. Ганка кинулась перша. Сергій за нею», говорив Кіндрат. Йон не міг стояти на місці. «Хлопці, хлопці!» швидко казав він. «Тут стояти не можем. Далі. Між нами був Юда. Але хто?» «Знаю його», сказав Володько. Потім. Ходімо далі. Мусимо до ранку вибратися з цього місця». Всі три обернулися і пішли напомацьки через ліс. Йон не терпеливився. Йому хотілося знати, хто то був, але терпів. Пробиралися вперед, оминаючи чорні стовбури. Зупинялися, слухали, потім ішли далі. Над ранок вони всі три опинились на краю великого лісу. Товсті сосни, помішані з такими ж дубами, стояли густо і суворо. Вітер віяв по їх верхах, творив замотаний шум. Зрідка долітав до землі і біг. Перед утікачами розклалась довга вузька долина, заросла місцями кущами молодої вільшини. За нею знов ліс, знов такі самі сосни і дуби. Долина видається довгою, нерівною дорогою між двома стінами лісу. Володькові видається ця долина знайомою, але встановити, де це є точно, не може. Він зовсім вичерпаний. Гумовий його плащ в кількох місцях прорваний, обличчя подряпане і замурзане кров'ю. Так само Йон. Він до всього згубив свою кепку і має легко прострілену руку. Один Кіндрат вийшов цел і невредім, як він казав. Він зо всього посміхається, зрідка кидає невинний матюк, спльовує. «Да-да, Йоне, наробив ти кваші!» Йон перев'язує вдряпнену кулею руку, сердито на нього зиркає і не відповідає. Володько вийняв хустину. «Давай я перев'яжу цим», – каже він. Встає і підступає до Йона. «В'яжи!» – каже сердито Йон. «Холера, як я на нього напоровся! Але дістав!» – добавив він до всього. Володько став на коліна, відірвав від рани брудну скривавлену ганчірку і сховав її до кишені. «Нічого», – сказав він, – «бувало і гірше». «Пригадуєш? Володько, пригадуєш, як то ми вернулись з Віча, а вони з Башковець? Пригадуєш Антона?» «Тоді Йон ще...» «А ти мовчи», – перебив Володька Йон. «Кажи ліпше, хто б привів шпаків». «Ілько», – коротко сказав Володько. Він зав'язував Йонові руку і знову сів. Йон ще більше насупив свої густі брови, вийняв з роздертої кишені старого револьвера. «І я так думав», – сказав він, окручуючи скривавленою рукою валець. «Гад! Він від мене не втече! Брешеш, не втечеш! Задушу оцими руками! А звідки ти знаєш?» «Знаю. Він водився з Бухловим. Наталка казала». Відривно ставив Володько речення. «Гад!
ще раз сказав Йон і замовк. Дивився перед себе на долину. Уста його висихали від знервування. Раз у раз слинив їх язиком. Ранок все яснішав. Десь за лісом, мабуть, сходило сонце. По небі летіли хмари. Навкруги шумів старий, суворий ліс.